Дорогі випускники, наші милі, гарні, красиві юнаки та дівчата, ми вам пишаємось і сподіваюся, що ми будемо і далі вам пишатися. Ви у нас найкращі. Останній дзвоник відкрив для вас нову сторіночку вашого життя. І саме від вас залежить, яким же буде це життя. Різнокольоровим, веселим, гарним, бадьорим, життєрадісним, повним пригод, сподівань, успіхів, або воно буде чорно-білим. Вам вирішувати. Саме ви будете приймати тепер всі рішення. І не буде рядом Марини Дмитрівни, Тетяни Миколаївни, які стають завжди груддю за вас, які за вас завжди підтримували, захищали, нагадували, що ви не зробили, що треба додати, зробити, скласти, які іспити. Тепер за все у відповіді саме ви. І я бажаю, щоб ось ці гарні слова, які ви завжди бачили, проходячи в нашому фойє, нагадували вам про те, що ви маєте робити, як зробити так, щоб ваше життя було кращим. Все в ваших руках. Вірте в себе. Вчіться завжди. Пам'ятайте, що ви гідні громадяни нашої славетної, незалежної України. Щастива, наші рідні! Пройдіть по тихим гімназійним поверхам. Тут пройдено і прожито чимало. Вами, дорогі наші випускники, я вам хочу побажати легкої подорожі доросле життя. Нехай вас оточують добрі, щирі, рідні і гарні люди. Зустрічайте ранки з посмішкою, мрійте, адже мріям властиво здійснюватися. І пам'ятайте слова Ліни Костенко. Людина нібито не літає, а крила має. Бажаю вам оптимістичного настрою і абсолютної впевненості у вашій удачі. Нехай легким і сонячним буде ваш шлях. Дорогі 11-класники, я звичайно рада, що ви уже дорослі. Це чудова пора і все найкраще у вас попереду. Але, звичайно, я сумую, бо я вас пам'ятаю ще маленькими, такими веселими, такими задиркуватими, такими ще кругленькими. І я вам дякую, що ви є такі, як ви є. Лови летючу мить життя, дослухайся до свого серця. Пізнавай свою природу, знайди свою сродну працю, натхненно твори ходу, будь щасливим. Ще мить на душі, адже ще мить, і ви полинете в незнане, хай в майбутньому здійсняться всі вимріяні плани. Не спочивайте на лаврах, ідіть вперед, фортуна усміхається сміливим, хай кожен поступ у житті для вас буде щасливим. Знайдіть себе, напніть вітрила, зробіть свій перший крок, хай успіх ваш летить на крилах увись, аж до зірок. Дорогі випускники, живіть так, щоб серце повнилося щирістю і любов'ю, щоб очі сяяли радістю і оптимізмом, щоб вас ніколи не покидало відчуття окриленості і щастя, щоб інші, говорячи про вас, хотіли використати прикметники «веселий» та «енергійна», «завзятий» та «справедлива». Намагайтеся якнайчастіше використовувати у повсякденному мовленні дієслова доконаного виду. Змогла, досяг, реалізувала, опанував. І пам'ятайте,
Найціннішим у житті є використання займенників «ми» та «наш». Отож, нехай те, що сьогодні здавалось недосяжною мрією, завтра стане частиною вашого життя. Think you know everything? Come on, there is so much for you to learn. Дорогі випускники, знання – це найцінніша річ, яку варто брати з будь-якого джерела. І це не лише ваші підручники, шкільні уроки, інтернет. Життя теж припідноситиме вам урок щодня. Беріть з нього по максимуму. Дослухайтесь до порад інших і слухайте своє серце. Hallo, meine liebe Schüler. Ich wünsche euch, erfolgreich im Leben zu sein und eine Möglichkeit zu haben, tolle Reisen zu unternehmen. Und alle Sehenswürdigkeiten, die wir im Unterricht gelernt haben, auf eigene Augen zu sehen. Vergesst bitte eure Pässe nicht, wie die Hefte mit Hausaufgaben im Unterricht. Tschüss! Ich hoffe, ich habe euch so gelehrt, dass ihr jetzt keine Übersetzer braucht. Ich möchte euch gerne viel Erfolg und Freude vom Leben wünschen. Und habt eure immer mehr eure Träume, als die Realität zerbrechen kann. Діти, в майбутньому ваше життя буде складатися із дат. Нехай кожна із них в вашому житті буде визначною. На превеликий жаль, життя буде залежати і від особистостей, але не історичних. Нехай люди, які вас оточують, будуть щирими, добрими, будуть вашими людьми. З сьогоднішнього дня ви починаєте писати свою історію, власну історію життя. І я вірю в те, що кожен із вас в своєму житті буде творцем. Дорогі наші випускники, вітаємо вас з закінченням гімназії. Ми хочемо побажати вам вірних рішень, легких питань, суцільні плюси у вашому житті. І ще хочемо побажати вам успіху, який би збільшувався в геометричній прогресії. Любі діти, нехай з кожним днем радість множиться, достаток додається у великій кількості, а радість, щастя і удача прямують до нескінченності. І щоб ваше життя було таке гарне і прекрасне, як весняна веселка в небі. Щасти вам! В добру путь, наші випускники! Бажаю вам завжди мати привід для підвищення рівня серотоніну, мати натуральних, а не генно-модифікованих друзів, щоб жодний зовнішній чинник не вплинув на ваші екзони і не пошкодив все те найкраще, що ви отримали у спадок. Нехай у кожного з вас буде хронічний синдром щастя, серце без ран і душа без травм. Нехай початок вашого дорослого життя буде вдалим і пізнавальним. Бажаю досягти успіхів, знайти свою дорогу. І ще одне. Якщо вам насниться таблиця Менделєєва, одразу не прокидайтеся. А може ви на порозі великого відкриття? Мегабайте вам здоров'я, терабайте радості і провайдера швидкого до самої старості. Дорогі випускники, бажаю бути вільними та незалежними, впевнено крокувати до поставленої цілі, незважаючи на різні перипетії життя. Дорогі випускники, ось і закінчилося ваше шкільне життя. З першого класу і по 11 ми жили з вами пліч-опліч. Ви товаришували з книгою, не забували дарувати нам свої посмішки, а також бути читачами шкільної бібліотеки. Хай ваша життєва дорога уквітчена буде квітами щастя і завжди будуть супроводжувати добрі люди. Вам бажаю всього найкращого. Хай щастить в добрий путь. Любі
любі випускники, я вітаю вас з найпершим кроком в доросле життя. І бажаю вам завжди мати внутрішню опору, гармонію з собою та натхнення рухатися вперед. Розкажу вам думку таємну, дивний здогад мене опік. Ви залишитесь в серці моєму на сьогодні, на завтра, на вік. І минатиме час, нанизавши сотні вражень імен і країн. На сьогодні, на завтра, назавжди ви залишитесь в серці моєму.